Два м'ячі за 8 ігор обласного чемпіонату з футболу пропустив голкіпер Кам'янець-Подільської команди «Фортеця» Денис Часановський. У цьому сезоні він переміг у номінації «Найкращий воротар». Зараз Денису 22 роки, у футбол він грає більшу частину свого життя. З позицією в команді хлопець визначився не одразу. Був маленький, хотів себе спробувати десь в полі знайти, але щось мене так зацікавила ця позиція голкіперська. Сподобалось мені і завдяки свою працю, вміння, досяг такого успіху. Головне – холоднокровність мати. Є дуже хороші важкі ігри, там де треба постаратися зловити зразу перших пару м'ячів, щоб війти в кураж. Гравець команди дебютантки цього сезону Случас Красилова Олександр Алєксєєв став найкращим захисником обласної прем'єр-ліги. Розповів, у цьому заслуга всієї команди. Мовляв, один футболіст гри не робить. Я вважаю, що титул утрималася команда, якби не вони. Я один в полі теж не воїн. І билися, і ми всі сражалися. Саме найбільше запам'яталася наша гра це з командою Служ міста Старокостянтинова. Це дуже принципіальна гра була у нас. Перед тим ми дві гри програли їм, а третю вдома на нашій арені зібралися і дали бой. Наставник агробізнесу з Волочиська на додаток до перемоги своєї команди в чемпіонаті отримав титул найкращого тренера обласної прем'єр-ліги. Серйозно підходили до футболу, старались прогресувати в кожній грі, викладалися на повну, тобто самовіддача була максимальна. Вчились по ходу сезону на своїх, на чужих помилках. Серед футболістів обласної прем'єр-ліги також визначили найкращого гравця, півзахисника, нападника і бомбардира. Обирали їх шляхом онлайн-голосування, учасниками якого стали всі охочі. Взяти участь в онлайн-голосуванні міг любий бажаючий, який або приймав участь в змаганнях, або ходив, дивився матчі за участю цих команд. Тобто не тільки тренери і представники федерації, а й усі бажаючі, які причетні до футболу, могли віддати свій голос за того чи іншого футболіста. Це четвертий чемпіонат області з футболу, в якому обирали найкращих гравців. Провести його також планують і в наступному році.